Знаєте, що це таке? Це одна з самих крутих ігрових систем Mesh, тобто це Mesh-роутери, це Asus ROG серія з індексом швидкості AX10000, це модель GT6. Ось такі крутелезні, красиві, з аурою, яка світиться просто, як, знаєте, як красивуче зоряне сяєве таке, знаєте, чи, знаєте, якщо, вони мені нагадують Новий рік. Ну, така в мене асоціація, але, слухайте, крутелезні роутери з 2,5 гігабітними портами, з USB 3.2 Gen 1, з 9 антенами. Коротше кажучи, з ігровими функціями, звичайно. Коротше кажучи, з оглядом на каналі Технозон Україна. Поїхали. Перше, що нам кидається у наші оченята, це, звісно, дизайн. А по-друге, я просив би вас підписатись на мій канал та натиснути дзвоник, бо ми розвиваємо україномовний контент. А без вашої підписки це практично неможливо, бо він не буде попадати у рекомендації. І ми цього бажаємо, бо україномовний контент дуже важливий. Точніше, його розвиток. Далі. Ці роутери. 2,5 гігабітний порт, по 3 порта LAN RJ45 по 1 гігабіту, звісно, USB 3.1 Gen 2, ні, USB 3.2 Gen 1, трохи поплутав, і дуже крутелезний дизайн. Вони прозорі знизу, прозорі зверху, ми можемо бачити антени, ми можемо бачити деякі компоненти, і є, звісно, аура, дуже цікаве тиснення, і в нас є дифузори охолодження. Вони не гріються. Це дуже красиво, ви це бачите, але що можу сказати? Це не просто ігрові роутери, це ігрові роутери з крутими можливостями. Це прискорення ігрового трафіку, це прискорення мобільних ігор через додаток. Це, звісно, гейм-радар. Це безліч ігрових сервісів, навіть які дають нам можливість обрати оптимальніший маршрут до ігрових серверів, і Asus це зробила за вас. Тобто вам не потрібно, як на звичайному битовому роутері, прописувати якісь маршрути, бо геймери дійсно цим займаються, вони прописують маршрути для зменшення пінгу, звісно, але тут це робиться просто-напросто автоматично, бо Asus у цьому дійсно експерт. Що можу сказати про можливості мультимедійні? В нього є DLNA сервер, тобто ви можете під'єднати сюди жорсткий диск чи SSD-диск і качати за допомогою Download Master, якщо ви розумієте, про що я кажу і що качати, і дивитись це чи через Samba сервер на своєму ТВ-боксі, на смарт-телевізорі, чи через DLNA мультимедіа сервер UPnP, який тут теж присутній. В нього є FTP сервер, в нього є керування цим роутером ззовні, тобто ви можете не тільки керувати, тут трохи не так, ви можете синхронізувати ваш USB-диск з хмарним сховищем того самого Asus через його сервіси. В нього є така крутелезна штукенція з безпеки, яку вони досягають у співпраці з Trend Micro. Тобто це дуже безпечні роутери. І я не кажу про батьківський контроль, який може блокувати за контекстом. Тобто не просто ви там обрали якийсь смартфон, якийсь пристрій у своїй мережі домашній, і обрали якийсь сайт, який ви хочете блокувати. Ні, ви тут можете обрати, наприклад, блокувати соціальні мережі, блокувати дорослий контент, чи блокувати якийсь ще момент. І він буде за контекстом це блокувати. Не так, що ви повинні щось зробити. Це теж проходить автоматично. Наприклад, у більш дешевих версіях Asus, в мене є приклади, я як меш-точку використовую AX53U, там потрібно трохи заморочити, щоб зробити нормальний батьківський контроль. А тут це все проходить автоматично, над цим тут попрацювали. Зараз ми перейдемо до технічних якихось характеристик, які є на сайті нашого виробника, але скажу так, що за швидкістю цей роутер просто крутелезний. 1,6 гігабіт через Wi-Fi, а до речі він 3-діапазонний, це в нас 2 діапазони у 5 Гц варіанті виконання і 1 діапазон 2,4 ГГц з формулою MUM-AMO 2х2. До речі, 5 Гц в нас з формулою MUM-AMO 4х4 кожна мережа. І вони мають і 160 МГц,
МГц і мають 1024 QAM, що нам допомагає досягти ось таких результатів швидкості. Переходимо на сайт виробника. Ми бачимо цей роутер, і знаєте, що відразу я помічаю, що це трьохдіапазонна ігрова меш-система GT6, це дуже все крутелезне, але площа покриття на ці дві башні 540 квадратних метрів. І чесно вам скажу, як ми не намагалися протестувати ці роутери на дальність покриття, ми не змогли, бо наш 100 квадратний офіс, наша 100 квадратна студія на 100 квадратних метрів просто була покрита уся від однієї цієї вежі чи точки доступу. А якщо їх дві, то я зовсім не уявляю, як це просто-напросто перевірити. Воно покриває дійсно велику відстань, великий радіус. Висока продуктивність забезпечує обмін даними на швидкості до 10 гігабіт, 160 МГц. Поясню. Індекс швидкості AX10000 – це теоретична швидкість усіх пристроїв у середині мережі. До речі, я використовую, бачите, чому мені ці роутери так зайшли? Бо я використовую Asus ROG Strix, в нас ще є Asus ROG Scar, звісно, з аурою, і тут оця аура, вона вписується до вашого лептопу, чи якщо у вас є Asus якийсь комп, чи є Asus якийсь комп'ютерні комплектуючі, які теж світяться аурою, це буде у поєднанні з цими роутерами просто божественно. Просто божественно. Далі. Я вже пішов його нахвалювати. 2,5 гігабіта WAN, і в нього є безліч нагород, а я, знаєте, що вам скажу? Ви можете піти почитати самі, бо я розмістив посилання на цей роутер на сайт виробника, а також розмістив там посилання на перевірених продавців. А тут знаєте ще який сюрприз? Він чорний, і якщо там трохи перейти вниз, то він стає білим, бо є різноманітний дизайн. Мені білий не подобається, мені подобається більш чорний, бо в мене сам по собі лептоп, він темний. Тут вони пишуть якісь цікаві моменти, але вони заявляють, що тут є такий режим, як без мертвих зон. Ну, не режим, але, знаєте, ліпше сказати, немає мертвих зон. І вони кажуть, щоб забезпечити найкращу якість магістрального з'єднання в мережі, GT6 отримав додаткову розумну антенну, який визначає найкращий сигнал на основі даних про розташування та орієнтацію пристрою. І тобто він підвищує у порівнянні з іншими антенами на 15% в нас швидкість обміну. Про що йде річ? Йде річ про особливу форму бінформінгу. Вони це назвали Range Boost Plus цю технологію. Тепер відвід тепла дуже класний, вони розказують якісь ще цікаві моменти, але мене цікавлять характеристики. Хоча я їх усі назвав, я не сказав вам те, що в нас тут є зворотня сумісність з усіма стандартами, там, наприклад, 802.11 ABG-NAC. В нас є формула MUM-IMO 4х4, це я теж вже казав, але не казав про швидкості, про індекси швидкості кожної мережі. Це в нас у 5 ГГц діапазонах по 4,8 Гбіт у кожній, а у 2,4 це 574 Мбіти. Внутрішніх 9 антен, уявіть собі, 1,7 ГГц триядерний процесор і по пам'яті 256 МБ флеш на 512 МБ. DDR4 RAM, ну, тут є і OFDMA, Beamforming, і 1024 QAM, і 160 МГц. Це все фішки, які є у Wi-Fi 6 роутерах, і тут вони реалізовані на повну силу. Більш тут нічого такого цікавого описувати. Далі ви все побачите у самих тестах. Ну, ще хочу відмітити, що підтримка максимальної кількості VPN, і WireGuard, і OpenVPN, і L2TP, і IPsec. Тож, ми під'єднуємо, тестимо, а потім робимо висновки. Звісно, починати треба з тестів швидкості. Ми під'єднали, в нас Wi-Fi ROG 5G1, і що я хочу сказати, тут є не тільки ROG 5G1, є ROG 5G2 і Asus ROG 2.4. Тобто в нас 5 ГГц мережа роздріблена на дві. Перша – це по 64-й канал з 36-го, а інша з 100-го по 140-й чи 149-й, не знаю, подивимось, до якого каналу вони там підтримують, DFS-канали. Це зроблено для того, щоб диференціювати ваші пристрої, ігрові пристрої, мультимедійні та інші. Це більш
правильна організація ігрового роутеру. Стартуємо 5 ГГц Wi-Fi і бачимо, що тут під'єднаний він до 2,5 гігабітної мережі. Я виділив на нього чисті 2,5 гігабіти, і ми тут отримуємо 1514 мегабіт. Це в нас 1,5 гігабіт. Це дуже-дуже крутелезний результат для Wi-Fi 5 ГГц. На віддачу, на вивантаження в нас, зараз 1147, щось ми там вивантажуємо, щось там десь є, але максимально, що в мене було на вивантаження, це теж 1,5 гігабіт. Давайте зараз ще один тест проведемо. Тут 1,5, приблизно у піковому значенні 1,6 я бачу. Ми ж розуміємо, що є безліч факторів, які в нас впливають на кінцевий результат. І тут ми вже бачимо, бачите, вже там пішло 1,2, 1,3. Ось максимальний результат, що в мене був на цьому роутері, 1,526 на 1,537. Це один з результатів. Добре, давайте 2,4 ГГц мережу перевіримо, стартуємо. І тут дуже крутелезний результат. У 2,4 ГГц він в нас видає до 200 Мбіт. Це дуже класний результат. Не кожен роутер зможе такий результат показати саме у цьому діапазоні. 193 на 156. Стосовно мережі 5G-2, це мережа DFS-каналів. І тут ми теж з вами стартуємо і подивимось її швидкість. Тут ми бачимо теж такий результат 1,5. Там було пікове значення 1,5. 1400. Знизилося. Більше 1,4 буде. 1,4 гігабіта на, давайте подивимось, теж там 1,3. 1,4. Сьогодні дуже багато. Робочий день, усі в офісі, і теж в нас вкрадають з 2,5 гігабіт дещо. 1,4 на 1,3. Крутелезні результати. Тепер ми повинні протестити з вами LAN J45. Вони тут гігабітні. Тут немає у нас ніяких моментів. Так, LAN в нас поїхали. Це гігабіт. Це чистий гігабіт. Тут навіть перевіряти нічого. Як на завантаження, так і на вивантаження теж в нас 1 гігабіт. Дивимось на кінцевий результат. Все чесно. А тепер ми з вами йдемо у такий цікавий момент. Це в нас адмінпанель нашого роутеру. Йдемо у AI Mesh. Бачимо, що в нас є два клієнти. В одному клієнту у нас Xiaomi 11T Pro, тут у нас Technozone. І ми повинні з вами, по-перше, я хочу, знаєте, що зробити? Я хочу Technozone перелінкувати на інший наш. Давайте лінкуємо на вітальню. Для чого? Звісно, якщо ви під'єднуєте через LAN-порт вашу меш-точку, то ви отримуєте максимально 1 гігабіт. Це, звісно, це зрозуміло. Але що буде, якщо ми візьмемо дві точки цих доступу і спробуємо отримати максимальну можливу швидкість через Wi-Fi. Зараз він там перепідключиться через Wi-Fi 5 ГГц. Він перейшов на іншу точку. Бачите, що він на іншій точці. Тепер ми просто тестимо, бо WAN у нас на першій, на головній, а вони з'єднані через бездротове з'єднання. Для чого це потрібно? Бо, звісно, ми розуміємо, що як працює меш. У нас є дві точки. Одна точка біля іншої точки, наприклад, буде давати гігабіт. Ви віднесли точку без дротів у інший кінець кімнати, і там вона буде брати 500 мегабіт від першої точки, і, звісно, ці 500 мегабіт вона буде поширювати навколо свого покриття. Так, і в нас, ось коли ми з'єднали по воздуху, тобто в нас інша точка, дивіться, вона під'єднана, мені трудно зараз показати, вона під'єднана без дротів
І ми отримуємо 1,1 гігабіта між двома точками. Теоретично, сама теоретична максимальна швидкість – це більше 1 гігабіта. Це дуже добре, бо ви зможете реалізувати максимальне покриття. Ми навіть не можемо перевірити максимальне покриття цієї штукенції, бо ці дві башні в нас покривають нашу студію більше 100 квадратних метрів у будь-якому куту. Ми куди не ходимо, скрізь максимальне покриття. Тобто я не можу визначити, ну, наприклад, як я тестую роутер там якийсь один, то я там можу піти туди, там зрозуміти, наскільки є падіння, з цього робити свої висновки. А тут в мене немає падіння, бо що з цими точками робити? Тобто це максимальне в нас значення. Так, нас викинуло, війдемо у систему. Тепер дивіться. У iMesh є таке чудове керування. Наприклад, ми можемо на видаленій точці, яка віддалена від нас, вмикати агрегацію каналів. Наприклад, ми можемо агрегувати LAN 1 і LAN 2 і під'єднати туди наш сервер. Для чого це потрібно? Для того, щоб, наприклад, якщо ваш NAS сервер підтримує агрегацію, то ви будете мати з NAS серверу доступ на 2 гігабітах. Ми вже робили відео про агрегацію, будь ласка, у опису під цим відео є, ми робили класнюча штука. Ми можемо керувати застосунками у USB, там, я не знаю, що ми можемо ще робити. Так, вимкнемо цю штукенцію. Активувати радіомодулі, які там є. І це все дійсно круто. І тут ми бачимо, що в нас є USB-застосунки. Їх деяка кількість. iDisk. iDisk – це дуже крута функція, яка дозволяє нам організувати, наприклад, поділитися. Давайте я перейду в iCloud. Нам ділитися нашим USB-контентом, який там, контент чи файли у зовнішню мережу. Тобто отримувати доступ до вашого роутеру, до вашого диску, який під'єднано, не тільки усередині мережі, але й ззовні. До того ж, ви можете керувати доступом до мережі, до Samba серверу, і ще це не все. Ви можете просто робити синхронізацію, яку та просто зберігати свої дані з жорсткого диску на серверах Asus. Тобто є такий iCloud Sync, який дозволяє синхронізувати ваш жорсткий диск з вашим обліковим записом, який є, з вашим містом і з обліковим записом, який є на цих серверах Asus. І повірте, там ціна просто мізерна, як для такого сервісу. Також у застосунках USB є центр серверів. Що це означає? Тут в нас є і UPnP Media сервер. Якщо ми під'єднаємо жорсткий диск, наприклад, з мультимедіа-контентом, фотографії, музика, відеофайли, і у вас є смарт-телевізор чи смарт-ТВ-бокс, то вони зможуть програвати напряму ці файли, які зберігаються на цьому жорсткому диску. Ви просто обираєте там DLNA чи UPnP чи щось інше у будь-якому програвачі, це буде просто-напросто доступно. Також в нас є мережеве файлове сховище Samba, звичайний Samba протокол. У нас під'єднаний зараз диск, ми можемо піти і зробити тест. От бачите, яким це чином зроблено. Давайте цей ПК, ось мережеве сховище, копіюю. Ви побачите швидкість у 35-38 МБ на секунду, це 300 Мбіт. Але швидкість кінцева залежить від швидкості вашого пристрою, не роутера. Цей роутер дає швидкість до 100 МБ на секунду. Це максимально, що я бачив на своєму M2 NVMe, але він згорів в мене. І це для мене дуже велика проблема. Прийдеться купувати. Згорів він в мене, знаєте у чому? Я купив карман, якийсь китайський, вставив і потім вставив до телевізору, до того ж китайського. І мій Kingston KC 2500, я хотів протестувати, він дуже дешевий був. Я навіть не робив огляд. І вставив у китайський телевізор, у TCL, і в мене просто згорів мій SSD-шник. Прикро. Ми бачимо тут з вами швидкість обмежену лише швидкістю вашого диску.
Тепер, також в нас є FTP-сервер, який не тільки може бути FTP всередині мережі, але ви можете увімкнути доступ до мережі WAN, тобто ви зможете отримувати доступ з зовнішньої мережі. Також у застосунках у нас є сервер мережевого принтеру, ви можете принтер під'єднати і друкувати прямо через ваш роутер. Є підтримка 3G, 4G роутерів, є Time Machine для Mac'ів і є Download Master. Що таке Download Master? Крутезна річ, це просто-напросто торрент-качалка, яка дозволяє качати деякі файли. Не буду тут казати голосно, що за файли, через який протокол, але YouTube дуже не любить цей протокол, бо це торрент трафік. Ви можете качати через торрент все, що вам заманеться, а потім через DLNA сервер, через UPnP сервер роздавати на ваші мультимедійні пристрої. Чим ще цікавий цей роутер? Звісно, своїм оформленням. В нього є, наприклад, там керування. Тут є, звісно, ігровий радар. Зараз доберемось, що це. І є в нас, бачите, тут аура. Я зараз вам покажу, як це працює. Зараз у нас освітлення. Є в нас ось таке. Воно мерехтіння буде, бо це LED-підсвітлення. Ми можемо задати різноманітні варіанти освітлення. Бачите, таке дихання це називається. Можемо зробити такий прямокутник, як вони називають. Ну, давайте подивимось. Красиво, красиво. А можемо поставити постійний колір. Наприклад, зараз зелений, зараз блакитний. Бачите? Зараз буде пурпуровий чи червоний. Зараз буде помаранчевий, ми можемо це, от помаранчевий, мені так подобається, камера не передає, але помаранчевий колір у Asus дуже-дуже крутелезний, дуже крутелезний. Красиво, дійсно красиво, і ROG серія, от саме ця аура і робить там привабливим для тих, хто стрімить, бо це красиво виглядає на камеру. Тепер ми доходимо до таких опцій. Ну, iMesh ми з вами розглядали, iProtection, це в них у співпраці з Trend Micro, вони сканують, по-перше, безпеку маршрутизаторів, вони блокують якісь сайти, якщо ви вмикаєте цю, блокують вредоноси, є двобічна IPS, є блокування інфікованих пристроїв усередині мережі, тобто якщо пристрій заражено якимсь трояном, то він буде це детектити. До того ж є батьківський контроль. Батьківський контроль дуже крутий, який дозволяє блокувати на кожному пристрої доступ до будь-якого контенту. Наприклад, ви можете обмежити, ну давайте я вам покажу приклад, наприклад, ми можемо обмежити там якийсь пристрій, обрати і заборонити йому дивитись контент для дорослих. Чи миттєві повідомлення та зв'язок, чи передачу файлів, чи потокову трансляцію та розваги. Тобто це працює індивідуально для кожного з пристроїв. Ви можете налаштувати на пристрій вашої дитини різноманітні варіанти використання. Ось ми з вами запустили, до речі, швидкість інтернет-з'єднання. Бачите, тут є швидкість інтернет-з'єднання. Ми запустили під'єднана через WAN. Ну, тут буде на завантаженні. Вибрали якогось провайдера, не розумію, якогось лівого. І бачимо там 1,5. Ну, це теж підтверджується нашими тестами. Тобто тут нічого нового. Але що таке прискорені ігри? Є різні варіанти прискорення. Є там, де ви використовуєте сумісні якісь апаратні пристрої, наприклад, там материнські плати від Asus, там ноутбуки від Asus. Наприклад, я використовую там Asus ROG Strix ноутбук, і у поєднанні з цими роутерами я отримую максимально низький пінг на онлайн ігри. До того ж є сервіси прискорення. От дивіться, в нас є, знаєте, як так, це прискорення ігор. А ось VTF Fast – це такий сервіс прискорення ігрових серверів. Це коли сам Asus просто построїв вже, побудував різноманітні дуже швидкі маршрути від різних міст до ігрових серверів, і ви можете використовувати цей сервер. Але це все, ну, фішки Asus, звісно. Ну, що робити, якщо ви купили цей роутер, а у вас немає Asus, там немає ніяких там пристроїв ROG. Ну, тут є для цього в нас OpenNAT, наприклад, якщо ви використовуєте там PlayStation, Xbox чи персональний комп'ютер, тут є переадресація ігрових портів, до того ж є ігрові профілі. Що це означає? Ну, наприклад, давайте так, оберемо гру. Наприклад, ми граємо у Call of Duty 4 AW, ну, ні, у Modern Warfare.
Є різноманітні в нас платформи PS5, PS4, Steam, Xbox, Xbox Series X. Ми, наприклад, граємо на ньому на PlayStation 5. Ось так, ми обрали. І на Steam граємо. Тепер ми обираємо фізичний пристрой, внутрішню IP-адресу пристрою, на якому граємо. Наприклад, це Технозон. І натискаємо ОК. Бо коли мені кажуть, що слухай, ігрових роутерів не існує, це маркетинг, це повна фігня, суцільна фігня. Бо хтось думає, що ігровий роутер – це роутер, сидить і детектить, коли ви граєте, детектить той трафік, щось там будує, якийсь там маршрут. Це все фігня. Все в нас проходить на фізичному рівні. Тобто ви самі позначаєте, у яку іграшку ви граєте, і той фізичний пристрій, на якому ви граєте. А вже сам роутер буде просто пріоритизувати конкретно трафік вашого пристрою усередині самого роутеру, між вашим пристроєм та зовнішнім світом. Це робиться все просто продумано настільки, що ви собі не уявляєте. І це все крутелезна річ, яка є тільки у серії Asus ROG чи TUF Gaming. TUF Gaming там все набагато простіше. Є, звісно, гейм-радар, який дозволяє пінгувати різноманітні сервери, але тут обмежена кількість тих серверів. Я, чесно кажучи, не використовую цей гейм-радар, бо я, по-перше, не граю ті іграшки, які тут підтримуються, а по-друге, тут дуже обмежена кількість цих іграшок, і обирати сервер, де грати... Тайвань, що, до мене ближче? Чи що? Давайте, ЄУ. Так, Тайвань ближче до мене по пінгу, чим європейські сервери. Що є. До того ж, у нас у цьому роутері є підтримка VPN, PPTP, OpenVPN, IPsec, WireGuard, VPN Fusion, InstantGuard. Тобто по VPN в нас тут дуже класна підтримка, і ви можете робити все, що вам заманеться. Ви знаєте, що таке OpenVPN, наприклад. Усі знають. Я про нього робив колись відео, але його заблокував. YouTube теж не полюбляє. Аналізатор потоків нам не дуже цікавий, хоча кому як, він є. Він просто є. Сидіти, аналізувати, які пристрої, які потоки, це не для мене. Я його купую як готовий пристрій, і тут максимально все зроблено для того, щоб ви не витрачали час на якийсь аналіз. Тут вже за вас усе зробили. Так, добре, що це є, але я не використовую. Карта мережі – це інформаційне віконце, де ми бачимо під'єднані пристрої, під'єднаний USB 3.0 пристрій. Є в нас керування бездротовими мережами 2.4, 5 і 5 ГГц. У нас дві мережі, ми можемо керувати окремо. 2.4 – нічого надзвичайного. З 1 по 13 канал підтримка в AX режимі з WPA3 Personal. Дивіться, є. Тепер 5 ГГц перша, це в нас з 36 по 64 канал, є підтримка 160 МГц, є активування режиму 160 МГц, це все є. І у іншій мережі в нас теж 160 МГц і канали від 100 до 140, як я і казав. Також в нас тут є налаштування радіус, фільтр MAC-адресов, є список блокування переміщення і є керування гостьовими мережами у усіх діапазонах, усіх мереж. Теж агрегація LAN першого і LAN другого, це дійсно є. Тобто, якщо ви хочете отримати на ваш, я вже казав, на ваш NAS сервер, то ви можете це зробити. Є керування IPTV, роутер підтримує IPTV, це додає у його, скажімо так, пакет послуг ще й підтримку цього формату. Тут йде річ про мультикастинг. Тепер під'єднання WAN – це в нас можливість під'єднання через автоматичне IP, через статичне IP, через PPPoE, PPTP і L2TP. Наприклад, китайчані роутери китайські, звичайні, вони не можуть ні L2TP, ні PPPTP, вони мають PPTP, боже, я вже заговорююсь. І є в нас здвоєна мережа. Здвоєна мережа дозволяє нам використовувати чи USB, чи Ethernet LAN, чи 3G і 4G роутери,
модеми для того, щоб працювати у режимі відмовостійкості чи балансування навантаження. Поясню. Якщо у вас є два провайдери, ви можете завести туди два кабелі, і якщо один від'єднався, то він вмикає інший, і ви не відчуєте падіння вашого інтернету. Це дуже крута річ, якщо, звісно, ви працюєте десь беззупинно, то вам це дуже корисно буде. Тригери портів, підтримка демонетаризованих зон, це вже теж ми з вами розуміємо. Так, застосунки USB ми оглядали, Amazon Alexa нас не хвилює, є IPv6 і BrandMauer. BrandMauer не зрозумів, бо є в нас така чудова штукенція, як AI Protection, хочу відмітити, що він просто є. І в нас залишається адміністрування, там системний журнал, мережеві інструменти, і окрім цього, я хочу ще показати вам, що є в нас додаток LAN Asus Router, де ми можемо керувати цим самим GT6. Ми бачимо з вами тут деякі моменти. Давайте, що у нас тут є? Система iMesh. Є в нас керування аурою, є керування оптимізатором ігор і геймбустом. Це мобільний ігровий режим, тобто ми вмикнули його, вимикнули це, якщо ви граєте, наприклад, PUBG Mobile. Є рекомендації, пристрої керування, є в нас батьківський контроль і, звісно, ті самі моменти керування, які є і у веб-версії вашої адмінки. Це для мене зараз все. Більше мені сказати поки що нічого, а ми з вами вимикаємось і йдемо робити висновки. І у якості висновків скажу, крутилезна річ. Обожнюю Asus ROG серію. Для мене це раптори. Хлопці, це раптори. Я дуже обожнюю цю серію. Дуже обожнюю, дуже полюбляю. Це Asus ROG Raptor GT6 з індексом швидкості AX10. Я його рекомендую. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.